Нас об'єднала війна. Саме таку назву отримала ярмарка, яка відбулася з нагоди Дня Незалежності у хабі Венеція. Захід ніс благодійну мету, адже кошти, зібрані тут, передадуть на допомогу нашим Збройним силам України. Захід проходить у волонтерському хабі на закритій території, адже ми мусимо дбати про безпеку наших громадян. Вироби хендмей мукачівських майстринь, а також гастрономічні блюда закарпатські, традиційні. Це голубці з грибами, голубці з м'ясом і, звичайно, боб-гуляш, боб-левеш, щоб гості могли скуштувати наші закарпатські страви. Розпочали захід хвилиною мовчання, аби вшанувати воїнів, що віддали найдорожче за батьківщину – власне життя. Після з нагоди Дня Незалежності всім тим, хто був дотичний до прийому та підтримки внутрішньопереміщених осіб в нашому краї, від громадської організації «Волонтери Закарпаття» вручили подяки. За сприяння у підтримці діяльності волонтерської організації. Мартіна Кельман є? Прийде. Тут плели маскувальні сітки, які зараз так необхідні для наших військових. Дітлахи малювали патріотичні малюнки, аби показати нашим захисникам свою любов та вдячність. А волонтери, в свою чергу, пригощали всіх відвідувачів смаколиками. Сьогодні будемо пригощати наших гостів канапками, мохіто. Це все ми збираємо кошти для Збройних сил України. Волонтери подякували кожному, хто долучився та й надалі долучається до підтримки кожного українця, що наразі цього потребує, адже тільки разом нам вдасться здолати ворога. Допомагає нашим хлопцям, які виборюють нелегким, дуже нелегким своїм життям, щоб ми сьогодні тут стояли. Заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей, наших внуків, ми сьогодні створили із вашою допомогою цю благодійну ярмарку. Ми тут сьогодні будемо і вже вшановуємо наших азовців, тих, які загинули, і тих, які сьогодні в полоні, і за яких наша молитва до Господа має звучати кожний день, щоб вони були вільні. Дякуємо вам, що ви з нами. Любимо вас. До ярмарку долучилися волонтери не лише із Закарпаття, а й з-за кордону. Зробили все можливе, аби ми відсвяткували День Незалежності, як належить. Співорганізатори цього заходу – це організація «Орфанпроміс», керівник Ольга Пінке, волонтери Закарпаття, наша організація, яку я представляю, а також хаб Венеція. Ну і, звісно, без меценатів, без спонсорів, без благодійників, які приносили свої пожертви у вигляді грошей, солодкої води, тістечок, всім, чим, ну, хто чим хотів поділитися, все приносили. Я думаю, цю незалежність люди виборюють як на передовій, на фронті, так виборюємо з такими патріотичними заходами. Ми мусимо це показувати, ми мусимо демонструвати не лише нашому суспільству, а й цілому світі, що Україна непереможна, незламна, незалежна, суверенна держава.